Утопія, психологія та ІТ. Днями в Міністерстві освіти і науки розповіли про найпопулярніші професії серед вступників. Цьогоріч абітурієнти обирають комп'ютерні технології, право, економіку, менеджмент. Та саме відомство намагається популяризувати базові спеціальності, такі як фізику, хімію, біологію. А ще вкрай важливий для майбутнього періоду відбудови країни інженерний фах. А яка ситуація з найзатребуванішими професіями на Дніпропетровщині? Поговоримо із начальницею управління науки, вищої та професійної освіти обласної військової адміністрації Любов'ю Кравченко. Вітаю, пані Любов'ю. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чи актуальні перераховані МОН найпопулярніші професії і для нашої області? Які у нас спеціальності зараз у топі? Ну, взагалі, загалом тенденція на Дніпропетровській області така ж, як і в цілому по Україні. Говорити про вступну кампанію 2024 року ще трошки зарано, тому ми пізніше побачимо, що буде користуватись найбільшою популярністю. Але якщо брати, наприклад, до уваги 2023 рік, то у нашій області у топі були такі спеціальності, як менеджмент, дизайн, архітектура і машинобудування, комп'ютерна інженерія, звичайно, право, але право вже спустилося трошки нижче. Найпопулярнішою професією стала медицина і психологія. Чи затребувані ці професії на ринку праці? Чи зможуть ці фахівці знайти роботу, наприклад, через 5 років? Ну, звичайно, зараз досить важко сказати, що буде через 5 років. На сьогодні у нас ринок праці дуже динамічний. Спочатку через період ковіду, потім через період повномасштабної війни. І, звичайно, сьогодні на ринку праці найбільш затребуваними є професії для відбудови держави. Це будівельні професії, це електрики, столяри, муляри, маляри, це дизайнери інтер'єру і дизайнери місцевості. Також потрібно розуміти, що і ми знаємо, що ворог завдав дуже великої шкоди нашій теплоенергетиці. Тому, звичайно, на ринку праці зараз дуже потрібні інженери теплоенергетики, теплофізики, знову ж інженери теплоелектрики. І, звичайно, ми не забуваємо про нашу оборонну сферу і сферу правопорядку. Тобто кадри у правоохоронній галузі, у військовій сфері, вони зараз конче необхідні. Чи зменшилася кількість абітурієнтів з початком повномасштабної війни? Чи зможуть виші цьогоріч набрати необхідну кількість вступників? Ну, якщо говорити загалом про набір, то потрібно зважати і на демографічну ситуацію. Тобто на сьогодні ми можемо зробити аналіз кількості дітей, які народилися 17 років тому. Тому фактично на набір і на формування контингенту в цілому впливає статистична інформація. Але знову ж таки, якщо проаналізувати попередні роки, то, наприклад, у 2022 році по всім закладам освіти у нас набір складав десь 23,5 тисячі. У 2023 році вже було близько 24 тисяч. Тобто суттєво цифра не змінилася, але тенденція все одно йде до збільшення. Тому ми дуже сподіваємось, що цього року все, що планують заклади освіти, які знаходяться на нашій території, вони зможуть набрати своїх абітурієнтів і готувати їх для ринку праці. Які тенденції серед молоді? Що обирають зараз? Виші чи профтехи, очне чи заочне навчання, регіональні чи київські навчальні заклади? Ну, загалом, знаєте, у нас ще до цього часу побутує така думка, що вища освіта дає більше можливості реалізації в житті. Проте потрібно звертати увагу і розуміти, що на сьогодні не є пріоритетом рівень освіти. На сьогодні має бути пріоритетом та професія, яка затребувана на ринку праці і яка зможе давати прибуток людині, яка буде працювати. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області дуже представлений широкий спектр закладів освіти. Це 50 закладів професійно-технічної освіти, у яких готують близько 170 професій. Це 61 коледж, у якому більше 200 професій. Це 21 заклад вищої освіти, у яких близько 120 спеціальностей різних рівнів бакалаврського, магістерського, наукового, які можна здобути. Тому, ну, відповідно, потрібно орієнтуватися тепер на ринок праці і на те, що, ну, звичайно, вимагає душа людини, з чим вона хоче працювати надалі. Дякую, пані Любові, за такі змістовні роз'яснення. А я нагадую, гостею студії відкритого була начальниця управління науки, вищої та професійної освіти обласної військової адміністрації Любов Кравченко. Говорили про найпопулярніші професії серед цьогорічних випускників та тенденції вступу 2024.